які 5 копійок 1992 року можуть коштувати 800 гривень. Я покажу в цьому відео, як і кому їх продати, або якщо хочете до своєї колекції, де купити. Вітаю, друзі! Я записував для вас відеоогляд на дорогу монету України 1 копійку 1994 року українською. І ви написали багато теплих слів. Дякую вам. Я вирішив, що буду пробувати записувати деякі випуски українською. Будь ласка, підтримайте відео лайком та коментарієм. Це надасть мені мотивації робити більше україномовного контенту. У мене мало практики української мови. Скажу, що будуть деякі помилки. Ну, будемо виправляти. Поїхали! Можливо, у вас залишили старі монети України 5 копійок. Їх вже не витратити на базарі або в магазині, але вони можуть вам принести реальні гроші. Я вирішив дізнатись, скільки вони коштують. Для цього скористаємось платформою Віоліті. Саме тут я купую монети України для своєї колекції. Та можна подивитись актуальні ціни. Дуже зручний пошук по новим або проданим лотам. На жаль, просто звичайні 5 копійок 1992 року недорогі. Але подивіться уважно, можливо, у вас буде ось така монета. Вона коштує більше 800 гривень. Зараз розкажу детальніше. А з чого ви розпочинаєте перебір монет? По-перше, ми виділяємо час для перебору своїх скарбів. Бо якщо у вас дуже багато монет, це може зайняти і 2-3 години. Зазвичай я перед перебором монет підкріплююсь смачною піцею «Лап'єц» на дровах. Доставка займає до 29 хвилин. Та на сайті дуже багато різних акцій. Вони працюють у Харкові та інших містах. Ну, зараз ви побачите у яких. Посилання на сайт буде у описі до відео. Щоб гарно зробити випуск, треба що? Звісно, поїсти. До мене приїхала за піца. О май гаш, от це да. Дивіться, яка краса. Просто я дуже обожнюю сир. Це з грушею, хлопці. Угу, ну що. А яку піцу любите ви, напишіть в коментарях. Це просто клас. Дорога монетка 5 копійок з поворотом. Тут на фото ми бачимо 180 градусів. Ось, подивіться, як виглядає звичайна монета, а ось у мене з браком. Буває, що ми просто не дивимось на подібні. Це брак при чеканці монет. А які ціни на монети з різними номіналами, запитаєте ви. А давайте подивимось на Віоліті. Одна копійка України 180 градусів була куплена за 400 гривень, а 25 копійок також за 400 гривень. Та було зроблено 17 ставок. 50 копійок коштують дорожче. Бачимо і за 500 гривень, і навіть за 800. Посилання на розділ обігових монет України я залишу у описі до цього відео. Взагалі тема браків обігових монет України, вона розвивається. Люди поповнюють свої колекції, чого я вам бажаю. А які монети України ви маєте у себе в колекції? Напишіть в коментарях. Дякую вам, що подивились це відео, як вам мій україномовний випуск. Ставте лайк та до зустрічі в новому відео. Бувайте!